А ще одна з того, що принесла велика вода після того, як росіяни підірвали Херсонську Каховську ГЕС, це чимало артефактів. От про них зараз трошки поговоримо. Аліна Понеполяк з нами, експертка Українського центру безпеки і співпраці, кандидатка історичних наук. Аліно, вітаю, рада бачити. Вітаю, Катерина, теж дуже рада вас бачити. А оці от артефакти, які повиносила вода, ну принаймні перші там світлини, що ми бачимо після підриву росіянами Каховського ГЕС. А що це за артефакти і про які історичні періоди може йтися? Бо там були і часів Другої світової, і якісь пістолі. Ну я би сказала, що це козацькі пістолі, але я ж не дуже експерт. Що там може бути? Там дуже велика кількість різноманітних артефактів, адже були затоплена низка музеїв, музейних комплексів після підриву росіянами Каховської ГЕС. Це навіть місця, де відбувалися археологічні розкопки, це село Тягинка, там завжди відбувалися розкопки скіфської доби, часів сарматів, також така фортеця Олешня, давня фортеця, де якраз були матеріали з часів козацтва. І я можу припускати, що ті пістолі, які ми бачили, вони цілком могли бути з часів козацької доби, це там 18-19 століття. І те, що принесла вода на своїх хвилях, це вражає, тому що це дуже велика втрата для і збитки для нашої держави. І це ще раз показує те, що Росія – це держава-терорист. І ми мусимо на основі ось таких світлин, на основі тих фактів підтоплених музеїв і знищених експонатів нашої фактично національної пам'яті, повинні все робити для того, щоб Росія припинила своє перебування в Організації Об'єднаних Націй. Ми повинні на основі ось таких її злочинів також говорити про те, що це не тільки геноцид безпосередньо українців, але це й геноцид нашої історичної пам'яті. І таким чином росіяни також борються з нами, аби знищити наше історичну основу. Знову таки, такий неприємний момент, що будинок музей художниці Поліни Райко, яка дуже відома і знана в усьому світі, яка мешкала на Херсонщині. Її сам будинок має дуже величезну цінність для української культури і пам'яті. Він був затоплений. І там знаходились також її унікальні роботи, картини, які вона малювала в себе фактично на стінах будинку. І зрозуміло, що Росія все робить для того, аби знищити нас. Плюс у мене серце болить за те, що вода потрапила до художнього музею в Херсоні імені Олексія Шовкуненка. До речі, за іронією долі, роботи Олексія Шовкуненка росіяни повикрадали. І про це теж треба говорити. Не тільки Каховська ГЕС, яку вони підірвали по-варварськи по відношенню до цивільного населення, по відношенню до нашої культурної спадщини, але і те, що коли росіяни окуповують нашу землю, вони, в першу чергу, що роблять? Мародерять. Це в усі часи так було. Вони це вдало використовують для себе і потім завозять в свої ермітажі і розказують, що тільки в ермітажі є унікальні експонати, яких не бачив світ, які вони дуже вдало накрали під час цього. Ну, російська культура, вона ж така, не вкрав, культури немає. А що найціннішим може бути от саме на дні, ну, коли зійде вода, і що може там бути найціннішого з цих артефактів? Це йдеться про козацьку добу, чи може про щось давніше? Там, починаючи від Київської Русі і там скіфським періодом, сарматським періодом, тому що були затоплені цілі масиви давніх поховань скіфських, сарматських, плюс були затоплені ціле місто давньокиївське, в Київської Русі, це давньоруське місто, порт Олешня. Це таке місто, яке було одним із портів за часів Київської Русі, там унікальні також експонати.
І ми прекрасно розуміємо, що після ось таких дій Росії, яка мусить понести покарання, і ми повинні все для того робити, аби її до такого Нюрнбергу прив'язати, бо те, що вони роблять, це знищення нашої національної пам'яті. І ось на прикладі цієї ж Олешні, яка була повністю також затоплена, і уявіть собі, більше 80 містечок були затоплені внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС, і це насправді дуже великі втрати для української культури і історичної пам'яті. Щодо Олешні, я думаю, також треба буде потім дивитися на наслідки цього міста, давньоруського порту, яке було зруйноване. І я впевнена, що коли ми будемо доокуповувати Крим, теж буде дуже багато питань щодо тих фортець, міст, споруд, адже там також давня історія, яка датується там до нашої ери, так само, як і на території Херсонщини. Я впевнена, що ми будемо мати дуже багато сюрпризів після руського міра на нашій землі. А стосовно того, стосовно Херсонщини ще, чи можна якось це упорядкувати? Там яка ситуація? Зрозуміло, що копачі вже поїхали. Є люди, які там знайшли щось, їм вода принесла, вони пішли і віднесли в музей, який там ще функціонує. А місцева влада, бо ми запитували в обласної військової адміністрації, вони кажуть, слухайте, ми зробили гарячу лінію, ну реально, в нас там люди гинуть, ми розуміємо всю важливість, але поки ну, в нас є речі, які важливіші, від яких життя людей залежить. І що ви ми тоді мали робити, бо покладатись на людську совість – це, звісно, добре, але не в усіх копачів вона є просто. Наскільки мені відомо, дуже велика кількість музейників, які працюють в Києві, в різних містах України, де немає цієї, на щастя, проблеми, як затоплення. Вони їдуть цілими експедиціями і намагаються захищати ті експонати, які залишилися на окуповані Росією території, плюс є цілі гуманітарні місії, які їдуть до Херсону, наприклад, навіть Національного музею історії України, які намагаються допомагати всіляко своїм колегам з території Херсонщини і захищати пам'ятки. Але цього недостатньо, як на мене, тому що я розумію, що життя – це важливо, але ми повинні також дбати про свою історичне надбання. І, як на мене, було б непогано, якщо б ще також місцеві жителі намагалися дбати про свої пам'ятки. Хоча я прекрасно розумію, що коли на вагах стоїть життя маленької дитини чи врятувати ікону 19 століття, зрозуміло, що оберуть життя дитини. Це, як на мене, гуманно і правильно. А і що ми можемо тоді просити, як звертатися до наших міжнародних партнерів стосовно саме захисту цих пам'яток культурних? Ну, ви вже сказали так, що це і руйнування української ідентичності, і це ж теж є однією складових воєнного злочину, але що ми просити в них тоді, як захистити ці пам'ятки? Насамперед, нам важливо фіксувати злочини Російської Федерації, знову відео, фото, зйомка. Якщо люди знаходились на території окупованої на лівому березі Херсонщини і, не знаю, змогли зняти відео про те, як затопило якийсь музей, той ж самий Поліни Райко, або ж будинок Остапа Вишні, який був повністю затоплений в селі Кринки на Херсонщині, то я вважаю, що це тільки фіксація ось таких матеріалів і передання їх до міжнародного арбітражу, аби це опрацьовували і зафіксовані матеріали потім працювали на нашу користь. Нічого неможливого, те, що вважається для нас неможливе, воно можливе, і цьому доказ є те, що ми змогли повернути скіфське золото, яке було вивезено злочинно з Криму, і росіяни хотіли собі його привласнити. Як ми знаємо, нещодавно ми виграли так, міжнародний суд. Правда, трошки часу зайняло. Ну, роки на це пішли. Але сподіваюся, що з іншими буде легше. Дякую дуже, Аліно, вам за цю розмову. Аліна Понополяк була з нами, експертка Українського центру безпеки і співпраці, кандидатка історичних наук. А далі, друзі, невелика